Із 1 по 9 січня наступного року в парку імені Глоби відбудеться виставка «Півнів». Саме цей птах є символом нового року за східною традицією. Щоправда, він почнеться не 1 січня, а 25-го. Ідея створити виставку у дніпровських зоологів виникла ще на початку поточного року. Вони мають бажання показати різноманіття порід нібито звичайної пташки, розповісти про неї невідомі факти і спонукати людей більше цікавитися світом природи. Содержание петухов и вообще курообразных это имеет очень древнюю историю. Это одни из самых первых домашних животных, которые стали сопровождать человека в его жизни. Последние несколько столетий, помимо того, что этих животных содержат как производительных животных, также их начали выращивать любители уже для красоты, как декоративных животных. Приглашаем, будем рады всем гостям, всем желающим на увлекательную экскурсию. Выставку, конечно, будут сопровождать наши экскурсоводы-биологи, которые будут рассказывать о наших представителях.